президент Володимир Зеленський з офіційним візитом має відвідати Молдову, однак його літак в Одесі. Він не зміг сісти в Кишиневі через сильний туман. Про це пише видання «Ліга.нет», посилаючись на слова прес-секретаря Сергія Нікіфорова. Глава держави планує взяти участь у заходах з нагоди 30-ї річниці незалежності Молдови. Окрім цього, під час поїздки заплановані двосторонні переговори з Майєю Санду і багатосторонні зустрічі глав іноземних делегацій. У Молдові очікується і на приїзд президентів Румунії та Польщі. Румунський лідер Клаус Йоганіс, як повідомляє РІА Новини, теж не міг приземлитися в Молдові. Підсумувати тренінги перед навчальним роком та визначити вектор роботи з дітьми, які одеські педагоги реалізуватимуть у шкільних навчальних закладах – це основні тези форуму «Освіта Одеса-2021». В мерії міста зібралися працівники освіти з усього обласного центру. Багатьох з них нагородили за сумлінну працю та успіхи у професії. За дійством спостерігала наша журналістка, тож Настю вітаю і розказую, чого чекати від нового навчального року дітям та їх батькам. Вітаю, Вероніко. Власне, кілька хвилин тому Думська площа була просто концентрована педагогами різних шкіл, котрі сьогодні прийшли на завершення, на підсумки форуму, котрий проходив в Одесі з 17 по 19 серпня. Це був перший етап, і сьогодні був другий, завершальний. І, власне, багато чим порадували педагогів. Це і нагороди, і сертифікати, котрі допоможуть відремонтувати класи. І, власне, це саме те, чого очікувати варто і дітлахам, котрі очікували на оновлені класи і хімії, і фізики. І, власне, про це більш детальніше, про цю ініціативу і необхідність розкаже нам директор департаменту освіти і науки Одеської міської ради пані Олена Буйневич. Олена, вітаю вас. Добрий день. Ми вітаємо вас, вітаємо ваших колег з наступаючим навчальним роком. Розкажіть, будь ласка, що ж зміниться, як, можливо, в цьому навчальному році за допомогою цього форуму, як він допоміг удосконалити ось ці процеси в школах, що нового чекати, власне, вже в навчальному році 21-22? Ну, перше, найголовніше, я теж вітаю абсолютно всіх одеситів з новим навчальним роком. Дуже хочеться, щоб він був очним, щоб ми всі були здорові і щоб діти наші були успішними. Що ж вирішили наші педагоги? Ну, перше, що буде з новацій, це запровадження системного аналізу якості роботи закладів освіти. Нашими ініціативними директорами розроблений цікавий проєкт, за яким кожну школу буде проаналізовано з різними параметрами, для того, щоб заклад міг як поділитися досвідом з того, що в нього вдається, так і повчитися чомусь у інших, кому вдається це краще. Буде розбудовано нову освітню мережу з рахуванням якості підготовки випускників. Певні заклади отримують статус профільних ліцеїв, певні отримують статус гімназії, а деякі школи зможуть працювати з першого по останній клас, як вони працювали і до цього. Нас очікує продовження реформи харчування, зокрема в дитячих садочках, де повністю переформатовується набір продуктів. Ну, як приклад, буде заборонено з 1 січня вживати консервацію, і на столи дітей будуть потрапляти свіжі або заморожені овочі та фрукти. З того, що нас найбільше хвилює, я вже почала говорити про якість освіти. Нам дуже приємно підійматися по сходинці підготовки дітей до зовнішнього тестування, але це не є самоціль. Для нас найголовніше, щоб вони успішно вивчали профільні предмети. І саме для цього наші школи обладнуються сучасними лабораторіями, те, що ви сьогодні побачили, кабінетами фізики, хімії, математики, кабінетами англійської мови, лінгофонними кабінетами. В першу чергу даємо тим школам, де є фахівці, які класно працюють, тобто вони використають це обладнання за призначенням. І кабінети, звичайно, початкової школи. Це також дуже важливо для нас. Сумно, що ми не встигаємо закупити меблі для класів НУШ, не з нашої вини, але ну, для батьків і дітей це, мабуть, не цікаво, тому просимо почекати. Пізно отримали субвенцію, закупівлі тривають, і це буде. Безглютенове харчування, яке будуть отримувати діти 1-4 класів, це також новинка. Ну, мабуть, всього не перелічиш, його було багато на форумі, але найголовніше, що ми побачили, це бажання, це настрій, це готовність закладів освіти приймати наших дітей.
Пані Олено, була така цікава, хороша новина. Не хочеться виглядати дещо таким людиною, яка підраховує гроші чужі, але все ж таки це гроші дітей. Є 4 мільйони на облаштування перших класів. Я правильно розумію, це також новина для тих, хто слідкує за освітою в Одесі. Ще також хотілося дізнатися, це, мабуть, буде останнє наше питання, тому що класи оновлюються, на це виділяються гроші, це класно. От відкриття Білої акації, цього центру дитячої та юнацької творчості, коли ж буде відкриття, і трошечки проанонсуйте, хто ж там зможе займатися. Це будинок, палац дитячої творчості Київського району, займатися може абсолютно будь-який одесит маленький, який зможе дістатися, звичайно, це переважно діти Київського району і суміжних будинків Малиновського району. Він відкривається 1 вересня, починає працювати з першого дня. Запис в гуртки уже триває. Ми найближчим часом опублікуємо, які саме секції, гуртки, клуби там працюють. Вакансій дуже небагато. Більшість викладачів, тренерів вже є. Тобто вже є можливість звертатися до даного палацу і записувати, йти туди, побудували його для дітей. Що стосується того, що ви озвучили, на обладнання це програмове забезпечення для початкової школи і це співпраця з Асоціацією міст України, за що ми дуже вдячні. Пані Олено, ми вдячні вам за те, що погодилися з нами вийти в прямий ефір. Власне, колеги, досить мало часу в нас залишається, тому одразу передаю слово вам і анонсую про те, що більш детальніше про сьогоднішній захід розкажемо вже в інших випусках новин. Поки передаю слово тобі, Вероніко. Дякую тобі, Настю. Нагадаю, це була журналістка ОДЕСЛФ Анастасія Пивоварчук. Ну а ми тим часом переходимо до наступних новин.